Всім щирі вітання. Як зазвичай, ми в ефірі, і наша передача «Духовне джерело» буде освітлювати питання. І, до речі, їх зібралось чимало за останній час. Ми не виходили з ними в ефір. Святкові дні цьому були на заваді і інші обов'язки. І ми з радістю сьогодні з отцем Тихоном Лютянським, священнослужителем Мукачевського монастиря, будемо давати відповіді на ваші питання. До першого питання відноситься таке. Чим відрізняються заповіді Мойсеєві і Христові? Нам задали питання. Отець Тихон, зразу просимо до відповіді на нього. Доброго вечора, шановні телеглядачі. І, трошечки питання зразу скажемо, що вони некоректні, тому що заповіді Мойсеєві – це заповіді від Бога. А Христос – це так само одна із іпостасій Бога. Тому чи можуть відрізнятися Божі заповіді від Божих, то буде сказати важко. Але насправді різниця між ними є. Різниця не в тому, що вони якось суперечують одне одному, а різниця в тому, що ізраїльському народу древньому, який жив у дуже таких важкому суспільстві, скажімо, народ був дуже жорстокий, і для того, щоб трошечки виділити оце, цей ізбраний Божий народ ізраїльський, Господь дав їм такі начатки, такі легенькі перші заповіді для того, щоб вони навчилися справедливості, поважати одне одного. Це такі задатки любові. Це перші кроки до того, щоб навчитися вже насправді любити один одного. Тому такі легкі перші приписи, які дав Бог людям, це були заповіді Мойсеєві, щоб їх підвести до повноти, тої закономірності, в якому має жити людство. Те, що люди втратили через гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви, саме через ті заповіді люди можуть вернутися вже до того повноцінного устрою, переформування своєї особистості. Але ця дорога, вона дуже складна і довга. Тому ізраїльський народ всю свою історію, він готував все людство до того, щоб прийняти ці повноцінні заповіді любові, тобто Христове вчення. Коли Христос прийшов на землю, як він казав, він не перекреслив закон ветхозаветний, він його доповнив, він його не замінив, він його просто восполнив тим, що йому не вистачало. Тобто ці такі перші початкові засади, які вже були, він їх відкрив повністю, повноцінно в своєму євангельському вченні. І ці заповіді, насправді, старого заповіту, вони, хтось із святих отців називає їх тілесними. І вони, може, нічим іще не відділялись між тих заповідей, які існували і в інших народах, і в інших релігіях. Це норми людські – любити батька і матір, не завидіти, не вбивати. Це ж елементарні речі. Апостол Павло навіть говорить, що нам, християнам, навіть і не варто й думати про ці речі, адже зовсім інакший рівень нашого життя має бути. І то, що приніс Христос, до речі, заповіді Євангелія – це заповіді блаженств. І вони ж дуже в цікавому форматі подані. Не говориться, що давайте будемо робити то, або хто робить от так-то і так-то, буде мати ті чи інші блага. Ні, Господь називає, що той, хто робить так чи інакше, в такому форматі, він блаженний. Тобто той, хто радісний в вищій мірі цього порозуміння. І ми чуємо, що чисті серцем ті Бога будуть бачити. Блаженні ті, які постійно шукають правди, вони нас наситяться. Інші речі, настільки вони підвищують планку духовного життя між тим, що було, як сказано, в Старому заповіті, і що є в Новому заповіті, що це небо і земля, як про це говорить Іоанн Златоуст. Добре, слідуюче наше питання таке. Чому Бог попускає війни і тероризм? Отче, будь ласка. Насправді, це знову неправильна формулировка. Не Бог попускає війни і тероризм, а Бог дав нам таку особливість, яка називається свободна воля або свобода вибору людини. Він дав нам повну свободу, тому нам вирішувати, що нам, як нам в своєму житті поступати. Приймаємо те чи інше рішення, ми добровільно. Ніхто нашу волю ніколи не порабощає. І тому всі ці катаклізми, які стаються між людьми в нашому людському суспільстві, це якраз неправильне використання того великого дару, який нам дав Бог. Господь не може нарушити
те, що він, як він устроїв, тому що ми, якщо він нарушить нашу свободну волю, ми не зможемо його повноцінно полюбити і вибудувати ті відносини між Богом і людьми, які мають бути в тому повному форматі. На жаль, це є плод нашого з вами своєволі. І всі війни, і тероризм, і всі беззаконня, які є і наповнюють нашу з вами грішну землю, це, на жаль, є плод нашого неправильного використання свободної волі. Так сталося, що ми з вами не привикли брати відповідальність на себе. Ми дуже легко привикли її перекладувати на когось. Це з дитячого садочка, коли маленькі дітки, я нічого не ламав, я нічого не робив, я нічого не брав. І ми намагаємось знайти когось винуватого. І коли вже наробить біду, там дитина чи навіть дорослу людину, вона завжди намагається перекласти. Мені не розказали, мене не навчили, мене поставили в такі обставини, що я не міг інакше поступити. Але я не винуватий, винуватий хтось. Тому ця вина, перекладаємо на Бога за війни і за тероризм, це такий істественний процес, який виникає через те, що ми не звикли бути відповідальними за те, що ми робимо. Відповідальності треба вчитися. Змалку і вже в дорослій житті, в дорослому, треба брати відповідальність на себе. А що ми зробили для того, щоб не було війни, наприклад? А що ми зробили для того, щоб не було ворожнечі в нашій сім'ї, чи навіть на нашій вулиці, в колективі, на роботі, де ми працюємо? І в цьому плані треба кожному з нас потрудитися. Тоді, напевно, що і не буде ні війни, ні тероризму, ні інших катаклізмів чи бід, які є на землі. Треба стати відповідальними, і тоді буде все зовсім по-іншому. Так, як Іван говорить, що лікар зцілись сам. Якщо ми хочемо бачити порядок в інших, в собі треба його мати. І як святитель Миколай Сербський каже, якщо ми хочемо, щоб нашу проповідь почули, треба так жити, щоб не стільки була потрібна наша проповідь для когось, а щоб спитали, бачачи, як ми живемо, щоб спитали, як ти живеш, і вже брали приклад. Говорячи про якраз про цю відповідальність, напевно, ще з перших людей, от перші строки Святого Письма, коли Адам, зрішивши, замість того, щоб прийняти відповідний удар на себе за свою провину, він склав на самого Бога. Жінка, яку ти мені дав, вона мені дала це яблуко, щоб скуштувати. І дійсно відповідальність – це одне з найкращих складових, яке може бути в характері людини, яке веде до виправлення багатьох хибних процесів у суспільстві. Але нам цього всім не вистачає. Церква якраз стоїть на цьому шляху, щоб допомогти людям бути глибоко відповідальними. І Христос прийшов і показав цю відповідальність собі. Він взяв на себе гріх людства. Здається, що йому до цих гріхів, що хтось зробив. Ні, він якраз взяв на себе цю відповідальність і по любові дав можливість бути чистими. Став новим Адамом, бо як від старого Адама народжувалося покоління заражене тим гріхом, то в новому Адамі, в Христі, є можливість виходу з цих речей. І християнська робота над собою – це боротьба зі страстями і визволення на шляху до свободи в цьому такому євангельському контексті. Чи правильно робити видимість миру з родичами без щирощів у відносинах? Якраз схожий перше і друге питання. Думаю, теж ти, Тихон, дайте відповідь на це питання. Там, знаєте, як у нас завжди виникає дилема в цьому питанні. Хтось є сторонником того, що треба дуже бути відкритим, чесним, і все, що думаю, все, що відчуваю, виливати серед своїх близьких, і це буде така прояв такої справжньої чесності, повноцінної чесності. Але на самому ділі ті гріховні процеси, про які отець Василій казав, що ми боремося зі страстями. І для того, щоб стримати, наприклад, свою страсть неприязнь, хтось мені неприємний, з кимось в мене є конфлікт. Саме коли я роблю це, показую мирні відносини, доброту, добродушність у відносинах, але всередині в мене кипить там злоба чи неприязнь, чи ще якісь недобрі відчуття. Але я це роблю в ключі того, що я себе смиряю, я борюсь своєю страстю, я в тому винуватий, я такий злий, я такий гнівливий, я не вмію прощати.
тому я здержую себе, щоб не виявити той свій гнів. Якщо людина в цьому ключі стримується і показує радушие і добрі відносини, то це є правильний підхід. Якщо ми просто намагаємось лицемірити для того, щоб сподобатись людям, для того, щоб завоювати їх розположення, війти в довіру, тобто ми їх недолюблюємо, ми їх не поважаємо, ми на них можемо і сердитися, це вже називається лицемір'я. Тому дуже важливо самий смисл, з якою ціллю ми робимо те, що показується назовні. Наша зовнішня поведінка, вона завжди має якесь внутрішнє толкування. Важливо не втратити це правильне розуміння, для чого я роблю той чи інший зовнішній поступок, який міг би бути водночас і лукавством, і добродетелю, тобто боротьбою з гріхом. Да, і ще таке інше характерне відношення. Ми про багато чеснот знаємо, як вони мають вигляд, і хотіли би їх вже мати на своєму життєвому шляху, але ми то своє поле не обробляли, ми цих плодів не насадили, ми їх не виростили, а вже хочемо від них мати, скажімо так, результат. І кожному в собі повинно над собою трудитися, щоб ці плоди зароздалися. І якийсь час дійсно приходиться нам, не маючи тих плодів, дотримуватись деяких характеристик, які би вже могли мати самі плоди. Тобто ми утримуємося при реальному такому, може, недоброму спрямуванні в серці, коли нам хтось щось робить не так, як ми хочемо. Ми себе стримуємо. І це може допомогти багатьом. Хоча ми насправді ще цю стриманість, може, не маємо як добродітель, а ще тільки на шляху до нього. І це теж похвально, бо такою стриманістю багато спірних ситуацій якраз вщухають і дають можливість мирніше існувати родинам, сім'ям, суспільстві. Це потрібно. А з часом, через навик до добрих справ і роботи над собою, це вже буде дійсно як чеснота, а не як лицемірство. І дійсно, Тістіхон правильно сказав, що дивлячись, з якими намірами ми це робимо. Якщо ми розуміємо щось, а наші близькі ще поки не розуміють, заради спільної користі потерпимо, щоб був хороший знаменник потім. І за це дійсно, за це терпіння, розумне терпіння, дарується благородство і благодать на нашому життєвому шляху. Наше слідуюче питання таке. Я живу сама, мені 65 років. Підскажіть, як правильно мені жити, щоб мене не турбувала печаль? Напевне, у нашому суспільстві набагато зручніше дати відповідь на це. Адже монос, монах один, і багато часу доводиться проводити монашествуючим на самоті. От ще до вас питання. Ну, знаєте, печаль – це та категорія страстей. Ну, хто трошечки читав святоотечеську літературу, ви знаєте, що є перші чотири гріховні страсті, які відносяться до таких грубих проявів гріха. Це і чревоугодія, блуд, гнів, сребролюб'я – це такі зовнішні, які важко не помітити гріхи. А вже чотири решта страстей, тобто печаль, униння, тщеславі і гордость, це ті страсті, на які майже ніхто не звертає уваги. І тому одна з них перша – це страсть печалі. І це такий же самий гріх, як і ті, які засуджуються суспільством. Наприклад, п'янство, чи там розбещене життя, чи там вбивство, крадіжки. Точно так же засуджується і сама по собі печаль. Але процес розвитку цього гріховного стану, він дуже такий скритий від нас, ми на нього ніколи не звертаємо уваги. І саме головне, з чого починається стан такий тоскливого, печального такого устроєння людини, це саможаління. Ми дуже привикли себе шкодувати. Взагалі людина від самолюбія такого ізлишнього, вона завжди себе жаліє. І коли ми приходимо, коли ми звикли так думати, шукати, щоб хтось нас пожалів, щоб хтось нам уділив увагу, щоб хтось з нами поговорив. Людина хоче, щоб світ крутився навколо неї. І це якраз є плод отого нашого гріха, що ми звикли жаліти самі себе. Тому дуже важливо в першу чергу навчитися трошечки думати по-іншому. Не треба себе жаліти. Треба стати мужнім. Мужність – це також така риса характеру, яка не буває спадковою, чи вона десь звідкись береться, паде з неба. Її не можна включити як якимось тумблером, що раз включив, і я вже став мужнім. Вона так само виховується в людині.
треба завжди всі трудності, які ми переживаємо, чи в нас є хвороби, чи в нас є ще якісь недостатки в житті, матеріальні, чи ще якісь в тій же увазі від зовнішніх людей, які нас окружають. Треба навчитися умаляти всі трудності по відношенню до себе. Ну, це такі мелочі житті, ну, того не вистачає, цього не вистачає, здоров'я не вистачає. Бо якщо ми возводимо в стан трагедії ту чи іншу житейську проблему, вона починає нас вбивати. І тоді, коли ми трагізуємо будь-які житейські труднощі, ми впадаємо в цей стан печалі. Це якраз є процес саможаління, коли людина не хоче бути мужньою, починається такий стан і апатії, людина робити нічого не хоче і не може. І вийти з того оп'яніння печалі буває дуже важко. Єдиний шлях – це просто взяти себе в руки. Це людина може зробити сама. Навіть якщо би всі люди, які нас оточують, вся вулиця, весь трудовий колектив, всі родичі прибігли до нас в один день, людина, яка знаходиться в стані печалі, її утішити неможливо ніколи. Тому єдина протидія – це навчитися бути мужнім, взяти себе в руки. Дуже важливо чимось зайнятись, якоюсь роботою чи домашньою, те, що ми можемо робити. Тим більше, якщо хтось зможе зайнятися інтелектуальною роботою, щось читати. Людина має постійно розвиватися. Немає в нас такого віку, що ось ми розвиваємось там до 35 років, стали спеціалістами, вже потім просто заробляємо гроші, годуємо дітей. Насправді людина все своє життя вона розвивається, вона приобрітає досвід, вона постійно дорослішає. Тому що душа – це составляюча вічності, і в вічність ми маємо піти, приобрівши цей досвід земного життя повноцінний. Ми маємо розвиватися на протязі всього свого життя. Тому і трудова діяльність, а саме такі інтелектуальні розвитки. Людина мусить щось читати, або духовну літературу, або хтось в своїй галузі буде просто розвиватися, чим людина займалася на протязі життя. Дуже велика проблема, і ну, то, від чого розвивається таке понурий стан такої людини, це те, що ми перестаємо розвиватися. Навіть у своїй спеціальності, тим, ким ми працюємо. Людина чомусь навчилася, вона робить те, що вміє, і далі вона не шукає ніякого розвитку. Це теж одна із таких причин, що потім людина не може повноцінно жити, коли вже вона стає старшою, коли вже приходиться лишатися наодинці з собою. Але перше лікарство – це навчитися не жаліти самого себе. Да, дійсно, ці речі актуальні. Ще майте на увазі, що в цьому відношенні, це, по-перше, це питання досить таке особистого характеру, і дуже бажано з цим питанням безпосередньо підійти чи до нас з Ісусом Тихоном, чи до свого священника, духовника, чи до будинку запросити священника і на нього більш детальніше, зважаючи на ваші обставини, бо, можливо, ви не можете пересуватися повноцінно. Це одна справа. Якщо ж ви можете пересуватися, зовсім інакша річ. Дехто не може вже читати на старість років, це теж інша справа. Це все бажано конкретно виокремлювати. Ну і знову ж таки печаль. Печаль різного характеру буває. І так само і сльози бувають різного характеру. Інколи сльози – це, як кажете Тихон, самосожаління. А інколи сльози дійсно за реальні гріхи, які людина оплакує і хотіла би, щоб їх можна було виправити якимось чином. І в цьому є велика різниця, бо печаль про Бога, вона діє благодать у людині. А печаль самосожаління або таких інших речей, воно тільки усугублює людині духовний голод. І в цьому плані дійсно дуже бажано мати особисту зустріч з кимось із духовників. Наше слідуюче питання таке. Мене часто мучують нехороші думки та почуття. Чи можливо, що від мене відійшов ангел-охоронець? Ну, ми чуємо не раз і не двічі і в молитвах різних, і в Святому Письмі про те, що ми своїми вчинками можемо від себе і благодать відігнати Божу, самого Бога і Його ангелів. І дійсно, через ті чи інші негативні вчинки, в яких ми не каємось, ми можемо мати такі наслідки. Але не обов'язково те, про що ви пишете, що вас мучають нехороші думки і почуття, вони всіх мучують. Але одні з ними борються, інші – ні. Інші приймають за належне і кіно крутять в голові з дуже яркими такими картинками.
потрібна робота над собою. І якраз це відноситься до справжнього християнства. Внутрішня робота над собою. Не зовнішня, не зовнішніми ворогами, там, проти коди, проти керівництва, чи проти когось боротися, як це часто ми бачимо. А робота над собою. Свої особисті недоліки виправляти, щоб ми були здатні до добра, до творіння чистого добра. Це дуже непрості речі. І в цьому плані робота над собою величезна. І хоча і не обов'язково те, про що ви пишете, що саме якраз це свідчення того, що від вас ангел-охоронець відступив. Бо ангел майже ніколи від нас далеко не відступає. Але тим не менше ми можемо від себе відтягнути, точніше відігнати, як Господь каже, я їх відпущу по бажанню їхнього серця. Коли Господь багаторазово намагається нам підказати в тих чи інших поступках, як бути, а ми цього не чуємо. Ми не тільки не чуємо, ми відганяємо від себе совість, яка нам каже, от так і так треба поступити. А ми не хочемо. Ми хочемо зовсім по-інакшому. Щоб мати це на увазі. І взагалі по більшості з тих питань, які ви озвучуєте, дуже бажано, щоб ви мали особисту зустріч з священником і віч-навіч перемовилися. Коли безпосередньо перед тобою очі на того, хто питає про ті чи інші речі, зовсім інакші відповіді. І адресна відповідь, ви розумієте, вона зовсім інакша, ніж узагальнюючи ті чи інші питання, які ми зараз говоримо. Хоча і це для багатьох, ну, наскільки ми знаємо з досвіду, стає корисне. Є в нас інше таке питання. Я недавно в церкві, недавно взнав про молитовні правила, канони, акафисти. Як мені з ними бути? З чого починати? Попросимо оце тихо надати відповідь. Ми вже про це також багато говорили. Починати треба просто з утрішнього і вечірнього правила. Зранку ми молимось молитві утренні, а вечором молитви на сон грядущий. Так вони називаються, молитвослові. Саме важливе в молитвах – це не просто їх вичитувати. Тому що в нас, на жаль, коли починається поняття молитвенного правила, навіть відвідування храму, все зводиться до того, що треба просто відчитати і просто відвідати храм. А самий сенс того всього ніхто ніколи до кінця не осмисляє. Для чого потрібне правило зранку і ввечері? Для того, щоб ми навчилися молитися. Тобто, коли ми молимось, ми говоримо з Богом, з істотою, яку ми не бачимо. Ми десь визнаємо, що є Бог, Він якось впливає на наше життя, але щоб побудувати з ним повноцінний діалог з людиною, яка нам, ну, з істотою, яка нам нічого не відповідає, це дуже важко. Тому молитва, ті слова, які там підібрані, є таким повноцінним, ну, так назвемо його условно, уроком для того, щоб навчитися. І кожен раз зранку і ввечері ми пробуємо, ми вирабатуємо навик, який нам допоможе правильно спілкуватися з Богом. Тому важливо, що в молитвах. Коли ми відкриваємо молитвослов, треба дуже уважно читати ті слова. Треба їх осмисляти, треба їх розуміти. Можна навіть відкрити молитвослов, посидіти днем, вечором, просто розібрати саме смислове значення тих речень, які там є, тих слів молитви. Просто знати зміст. І коли ми вже стаємо на молитву, оце осмислення молитовних слів – це є дуже, ну, важливий такий урок. Ми маємо постійно вчитися. Зранку трошечки, там 15-20 хвилин, і вечором. Ми вчимося саме уважно і осмислено читати молитву. Це головний урок. Якщо цього не відбувається, наприклад, людина просто читає, бо вона відчитала, віддала Богу дань, одна тобі, Боже, зранку 15 хвилин, з вечора, там, може, і скоріше, хто як встигає, в неділю піду на службу, то ніякого процесу внутрішнього не відбувається. Людина нічому не вчиться. Це просто безсмисленне убивання часу. Звичайно, Богу приємна і така жертва наша, що ми хоча б виділили час. Це вже Богу приємно. Але для повноцінного нашого з вами розвитку, для якоїсь переміни, треба обов'язково от якось налаштувати це внимательне відношення до молитовного права. Це саме головне. Так, саме, дійсно, саме основне. Всі святі отці говорять про те, що якраз увага – це є душа молитви. І якщо ми відчуваємо, що молитва наша йде без уваги, потрібно її припинити. Інколи навіть, читаючи ранкові молитви, відчуваєш, що нема того повноцінного звернення уважного. Бажано піти, продовжити свою якусь роботу, там, приготувати там сніданок чи як, а вже потім продовжити ці молитви, але з іншою увагою.
Інакше це дійсно ніякої користі не буде мати. І теж дуже цікавий такий вираз мені сподобався у святих отців, щоб не ставати нам рабами правил, а щоб в цей час, коли ми читаємо ті чи інші молитви, було живе, двостороннє спілкування з своїм Творцем. Щоб душа радувалася і, скажімо так, питалась повноцінно тими духовними словами, як і говориться, що не хлібом єдиним сита людина, но всяким словом Божим, яке йде від Бога. І от це має бути за ціль при виборі тих чи інших молитв і правил. Є в нас ще таке питання. Я віком до 30 років, але останній час дуже боюсь смерті, аж до жуті. Що мені робити в цьому випадку? Теж просимо це дійсно розпочати. Це відповідь на це питання. Ну, треба померти. Тому що, розумієте, якщо ви думаєте, що ви будете жити вічно, то це утопія і це самообман. Кожна людина віком від 5 років, коли вона починає себе осмисляти, вона має розуміти, що я вмираю. Ми не живемо тут, ми тут вмираємо. Це даність і це реалія, з якої ми вийдемо кожен в свій час. Тому, коли ми так налаштовуємо своє життя, що я там маю жити, ми неправильно дивимося на те, що таке наше існування на нашій грішній землі. У кожного є свій відрізок часу, звичайно. Це определяє Бог. Але змиритися з тим, що ми маємо померти, треба обов'язково. Звичайно, тут є дві сторони. У нас навіть є така практика в духовному житті. Святі отці говорять про таке, як пам'ять смерті. Це дуже важливий момент. Людина має розуміти, що вона вмирає, але вона не має падати у вічі. Що все, зараз я впаду в апатію, я і так помру, нічого не буду робити. Це вже друге похідна, це вічей, коли ми опускаємо руки, ми не хочемо жити, бо я і так вмираю. Насправді, ми маємо розуміти, що цей процес, він нами не контролюємий. І немає ніякої страховки, і немає ніяких гарантій в тому, що хтось може забезпечити нам якийсь відрізок життя. Навіть годину, і навіть там один день, чи декілька років. Такого немає. З цим треба змиритися. І тому навчитися жити в такому ключі, що от я живу надією на Бога, скільки мені Бог відрахував, стільки я проживу, але я маю в цьому житті обов'язково змінити себе. Адже кожен із нас грішний. Цю свою гріховність якось треба преобразувати, з нею треба поборотися, її треба в собі переломити. І саме цей відрізок життя, який нам Бог дає, він даний нам для того, щоб переломити свою гріховну сутність, щоб почати з нею боротися, щоб хоча б якось попробувати це робити. Якщо ми цього не робимо, у нас якісь другі такі мировоззренчі цілі. Людина там мріє про кар'єру, про сім'ю, ще про якісь звершення в своєму житті. Хтось хоче подорожувати, хтось хоче стати президентом або депутатом. Це все неважливо. Це все мелочі житті, тому на перший план має вийти саме боротьба з гріхом, тобто преобразування свого людського єства. І ми маємо розуміти, що все решта – це є такі наші діяння, хто в якому суспільстві родився, тим він і буде, хто на кого вчився, хто як себе в житті проявляв. Але насправді це є не самі важливі речі в нашому з вами житті. Самі важливі речі – це боротьба з гріхом. Це переміна, це покаяння, це зміна своєї гріховної сущності. Доки не буде такого мировоззріння, буде дуже важко якось правильно подивитися на життя. На жаль, ми будемо дивитися обмежено дуже. І тоді дійсно у нас будуть такі думки посіщати, що от прийде смерть, або я вже старію, в мене закінчується цей якийсь енергетичний такий поток, все, я вже не можу нічого робити. Там їх таких станів апатії або відчаю буде виникати дуже багато в процесі життя. Тому раз і назавжди треба з цим смиритися і навчитися розуміти, що це може пройти, статися з нами в будь-який момент з кожним. Ми не контролюємо цей процес відходу в вічність. Але нам все одно треба навчитися жити з цим. Так, і в першу чергу, якраз в ключі всього, що ми говоримо, якщо дійсно це так аж до жуті, страх приходить, потрібно перевірити, звідки це проходить. Може, дійсно, якісь були вчинки такі, через які ви отримали замість благодаті негатив,
І воно дошкуляє і мішає людині жити. От багато хто в житті зробив дуже суттєві, скажімо, такі помилкові поступки, і через це відчуває таку негативну впливовість на своє життя. Теж дуже бажано вам говорити священнику безпосередньо, відкрити сторони свого життя, характеру, щоб вийти з цього впливу. Для того і існують священники, духовники, щоб допомогти поновитися благодаттю в вашій душі. Слідуюче питання у нас таке. Чому в Біблії ніде не пишеться про динозаврів? Ну, по-перше, Біблія це не є точною хронологією всіх подій і опису палеонтології чи інших якихось речей. Хоча ви, напевно, не дуже уважно читали, в Святому Письмі є дуже багато згадок про різних тварин. Те ж саме початок П'ятикнижжя, перші сторінки Святого Письма говориться про звірів, присмикаючихся по-слов'янськи. В переводі з єврейської мови означає величезних ящерів. Прямий переклад єврейської мови. Будь ласка, Левіафан, звір, багато раз згадується і в Новому, і Старому заповіті. Про різних чудних звірів є в псалмах описано, яких не збереглося до нашого часу тих звірів. Деякі види звірів ми знаємо і без цього. І розумієте, що в Біблії багато чого говориться якраз стосовно духовного життя, а не опису безпосередніх подій якогось суто матеріального стану, який був колись на нашій планеті. Інше питання такого характеру. Один монах сказав, що наша дитина буде нещаслива, бо має два імені. Чи правда це? Ну, монах сказав, то іншого монаха просимо відповісти. Ну, знаєте, він просто проявив таку пастирську педагогіку для того, щоб ви не займалися цими суєвірними такими, ну, моментами в крещенні дітей. Я не знаю, з якою цілею дають людям два імені. Ну, така, кажуть, існує традиція там в інших православних помісних церквах. Але насправді, якби хтось суттєво розтолкував зміст того, що я даю два імені. З усього, що я чув, це просто кажуть, одне ім'я, ну, справжнє, яким людина користується, а друге таке ж тайне, щоб дьявол його не знав. Ну, це просто нонсенс, це повне суєвір'я. І напевно, що той монах, в якого ви були, він, ну, це називається такий момент, пастирська педагогіка, для того, щоб якось на вас повпливати, може через такий спух, що вас не налякаєтесь того, і ви поміняєте своє відношення до тих двох імен. Ну, навряд чи він так думає, навряд чи він там щось побачив наперед, але просто, щоб якось поміняти ваше відношення, він саме так поступив. Ну, постарайтеся не давати ніяких двох імен, тому що з усіх толкувань, які є на сьогоднішній день, це просто пусте суєвір'я. Воно безглузде і це противоречить здравому християнському життю. Так, якщо і були в історії християнства якісь окремі випадки, що мали якісь люди два імені, зв'язано, наприклад, це, як правило, з минулим життям. От люди жили в язичництві і вирішили поміняти своє життя. Я маю. Так, от вони вже в християнстві отримали інше ім'я. В монашестві дійсно теж люди починають друге, зовсім друге життя. І мають інше ім'я, яке, до речі, часто прописується в документах. Ось. А в мирян поки що, ну, це нічим не обосновано. І дійсно, тримайтеся одного, бо вже потім це має інші наслідки. Ми про це багато раз говорили, піднімали ці питання на передачах. Тримайтеся, будь ласка, тих порад. І коли у вас є якісь життєві, суттєві зміни, будь ласка, радьтеся священниками. Священник не дає вам якісь такі специфічні благословіння, які ви мусите виконати. Але він вам радить. Бажано це робити, бажано це не робити. І ви вже прислухаєтеся, якщо порада суттєва, чому ж її не використати? Якщо ви купляєте будинок і вам щось підказують, або машину, і вам підказують якісь дріб'язки, які ви не знаєте, вони ж вам допомагають набагато якісніше виконати свою покупку. І так само і тут. Ви здобуваєте якісь дарунки, Божі дарунки, дитятко, продовження роду. Заручіться підтримкою і благословінням священника, який вже має якийсь досвід життя, і допоможе вам якісніше проводити вам і вашим дітям ваше життя не тільки тілесне, а й духовне. В чому дуже вам радимо успіху. Інше питання у нас. Я пообіцялася в скрутну минуту Богу дещо робити, а зараз не можу. Як мені бути? Питання теж дуже
тонке духовне, будь ласка, очі, дайте відповідь. Ну, по-перше, треба посповідатися в цьому. Тому що люди, які дають ті чи інші обіцянки, це одна із форм такої дерзості, самонадіяності на свої сили, що я зараз візьму і все це. Будь-які обіти такого плану, вони можуть бути в пориві там розкаяння, чи в пориві тому, що ми чогось дуже прагнемо в житті, і що у нас є таке, як ми заключаємо якийсь договор з Богом, як нам здається. Тому ми даємо ту чи іншу обіцянку. Це все робиться в такому стані якогось дуже збудженому, душевному. Тому нічого хорошого з цього не виходить. Треба посповідатися в цьому і обов'язково принести покаяння. І більше того ніколи в житті не робити. Отже, саме головне, треба осмислити, що то є неправильний крок. І навіть є молитва у Петра Могили, о дерзко клянущихся. Точно не пам'ятаю формулювання. І люди, які дають обіти, там переносять якісь клятви. То ще потім читається і така молитва. Не знаю, яку ви вдавали обіцянку. Можна і молитву почитати, якщо ви там клялися якоюсь особою, там, як виглядала та обіцянка. Але обов'язково треба в тому покаятися. А щоб це не було якоюсь такою типічною в нашому народі похідною, як тривога зразу до Бога, як по тривозі зразу по Бозі. Дійсно, є обставини, при яких людина обіцяється бути ближче до Бога. І в якійсь формі це буде зручно і корисно, а в якійсь зовсім ні. Підійдіть знову ж таки до духовників, чи до ваших приходських, чи до монастирських, і вони допоможуть вам, звичайно, в цьому плані. Ще інше наше питання таке. Чи можна православним ходити до представників інших релігій, наприклад, до монашки в Павшині? Це по нашій території, будь ласка, отче. Ну, дивіться, наприклад, знову, для чого? У нас не все люди говорять про самий зміст, смисл того, для чого ми йдемо, наприклад, до монашок у Павшині. Тому що там мать Ліля, я не пам'ятаю точно ім'я, вона там возлагає руки якось на голову і забирає хворобу. По-перше, такої практики взагалі ніде нема. І навіть, мені здається, в католицькій церкві це якесь таке своєрідне виявлення там монашої практики молитви за людей. Тому той суєвірний наш, наше суєвірне бажання піти там і зцілитися від якоїсь хвороби, це все рівно, що піти до якоїсь ворожки. Або піти там ще до якогось народного цілителя, який там пошаманить, або дасть нам якісь зелья. Або навіть є такі десь бабушки, які просто молитви читають. Вони нічого не ворожать, але вони там якось особо читають молитву. Всі проявлення такого народного суєвір'я – це дуже погано. Такого робити не можна. Навіть якщо ми хочемо піти просто, ми знаємо, що є православний монах, який зараз так само там щось помолиться і все пройде. Якщо є такий суєвірний підхід у нас з вами, це вже є неправильно. І такого робити ніяк не можна. Ми, якщо йдемо помолитися, попросити, щоб священник, монах помолився, то це є просто така просьба до Бога. Ми прийшли сугубо, коли двоє або троє збираються в ім'я моє. Це дуже важлива молитва, яку Бог чує. Ми приходимо, разом молимося з монахом, приносимо свою просьбу Богу. Але коли у нас є настрой суєвірний, що там є якісь цілющі способності в того чи іншого монаха, чи в повшині, чи ще десь, чи... це все плоди суєвір'я. Це те, що людину віддаляє від Бога. Чому так пагубно суєвір'я? Тому що Бог вже не потрібен. Бог аж ніяк в тому не участвує. Є якісь спеціальні слова, є якісь спеціальні молитви, є якась людина. І ми вже більше віримо в якісь речі, амулети там, чи священні трави, чи ще щось. Ми становимося людьми дуже далекими язичниками. Суєвір'я – це перший плод нашої язичської натури. Тому, щоб це в собі не розвивати, з цим треба боротися, ніколи не можна ні в якому разі і ні в яких проявах це культивувати в своєму житті. Так, дуже багато хвороб подається нам, точніше, попущено за наші особисті якісь недоліки, які ми самі собі навлікли. І тільки зі зміною себе вони міняються, ті обставини. А якраз от цей язичницький підхід, не міняючи себе, отримати задоволення в тих обставинах, які є. А Господь спеціально деколи попускає ці речі, щоб ми вийшли з тих обставин, в яких ми знаходимося. Часто неправильних обставин, неправильної форми життя.
І тому якраз дуже бажано це розуміти. І тоді більше користі буде від цього. Своєрідне питання, яка віра на Закарпатті була першою? Це важко дослідити, ви самі прекрасно розумієте, що по історії нашого краю не так багато матеріалу. Навіть недавнього історичного минулого дуже різностороння література. Про багато що можна говорити, є основні християнські, наприклад, конфесії, які є. От ми можемо говорити про себе. Ми святкували більше 1100 років перебування православ'я на Закарпатті. В той час, коли учні Кирила і Мефодія вели свою проповідь на цих територіях. От греко-католики святкували 360 років, якщо я не помиляюсь. От. І тут дуже важко про це говорити. Ну, може, ми не стільки спеціалісти в цьому плані, але от є якісь історичні відомості є, про які ми знаємо. І ті чи інші деномінації мали кількісну там перевагу в тих чи інших краях. І що ми, до речі, маємо тут в Закарпатті. І нам більш важливо, щоб ці питання не породжували в суспільстві роздроту і якихось дуже суттєвих недобрих поведінок. Люба віра має говорити про те, що має бути любов. І не мають бути ці питання основною причиною несприйняття тих, хто інакше вірує. Як було в історичних моментах, що навіть переслідували до смерті. Комуністичний час, ми чули, яке було відношення до релігійного осередку і тому подібне. І до сих пір, до речі, ми чуємо постійні угрози в сторону християнства, от особливо на сході нашої планети. Там маса ситуацій, коли зараз десятками, сотнями тисяч кожного року чуємо негативне відношення в цьому плані. Релігія має принести мир людині. Якщо вона це робить, вона, значить, досягає своєї цілі. Якщо цього нема, це перший прояв, те, що це неправильна релігія. І, ну, не знаю, мені важкувато відповісти, яка з релігій була перша на Закарпатті. Може, ти, Стіхон, щось додати? То знаєте, в чому проблема? У нас думають, що історичність релігії – це її істинність. Але насправді це нонсенс. І це, ну, ким був апостол Павел? Фарисей від фарисея. Ким він став? Християнином. Тому у нас кажуть, ой, мої батьки так вірили, бабка моя так вірила, що там, я не знаю, до якого покоління. Насправді, правдивість релігії і питання правдивості – це істинність її вчення. Треба знати вчення тої чи іншої конфесії. І тільки на тому можна визначити, хто правильно вчить про Бога, а хто має якісь іскаження, а не там якась історична приналежність. Це дуже важливо розуміти. Не треба дивитися на решта речей, які говорять там у нас як, який має бути священник, який має бути єпископ, там ще які православні там прийшли і зразу пішли там напилися після церкви. Там. Ми приводимо якісь такі примітивні приклади, але істинність релігії – це вчення. От чому вчить та чи інша релігія? А історичний ракурс, вже самі чада церкви, як вони себе ведуть, вони також всі не святі. Це вже такі решта аспектів, вони також важливі, але найважливіший – це вчення. Там, де правильне вчення, там і істина. На жаль, наша передача добігає до кінця, хоча ми не встигли відповісти на всі ваші питання. Дасть Бог, будуть інші передачі. Одне тільки нагадаю вам, що є на єпархіальному сайті, є окремий сайт, точніше, знайомство під церковним куполом. І там ви можете адресно задавати питання, які вас турбують і мені, і оцю Тихону, і владиці безпосередньо. Дивлячись, який рівень ваших питань, задавайте і отримайте на них відповіді. Дуже дякую за участь оцю Тихону і всім, хто долучився до сьогоднішнього перегляду. Всім мирного часу, мирної ночі.